Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Брали хабарі, аби взяти на навчання. Про підозри у хабарництві повідомили одразу у двох коледжах Дніпра. Їхні співробітники підозрюються у тому, що за гроші обіцяли сприяння вступникам у зарахуванні на навчання. Серед фігурантів справи – заступник директора та завідувач одного з відділень державних навчальних закладів. За $2000, кажуть правоохоронці, вони обіцяли вплинути на приймальну комісію. Таким чином, абітурієнти призовного віку мали змогу стати студентами і отримати відстрочку від призову. Правоохоронці затримали освітян під час отримання коштів.